Публічному акціонерному товаристві «Укрзалізниця» повідомили про зміну маршруту потяга «Миколаїв-Київ». У Миколаєві поліцейські затримали групування барсетників, ними виявились вихідці з Кавказького регіону. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго ранку. В публічному акціонерному товаристві «Укрзалізниця» повідомили про зміну маршруту потяга «Миколаїв-Київ». Із 9 грудня поїзд рухатиметься за новим маршрутом «Миколаїв-Луцьк». Слідуватиме потяг через Київ, Фастів, Бердичів, Шепетівку, Острог, Рівне та о 12:53 прибуватиме до Луцька. У Києві зупинятиметься о 4:19 ранку. Зараз потяг прибуває до Києва о 5:54. Саме ним звикла їздити у відрядження Галина Щерба. Жінка каже, зміною часу прибуття незадоволена. Це буде дуже незручно, тому що метро відкривається о 6:00. Це 2 години доведеться просидіти на вокзалі в холоді і між зовсім різними людьми. І якщо просидіти, то ще не так і погано, тому що дуже часто приходиш на вокзал, а всі місця зайняті, хтось спить, хтось їсть, а хтось своїми справами, а хтось сумки поставив на сидіння і немає місця. І мало того, що на вокзалі не дуже зручно, і ще й потрібно буде півночі витратити ось цей час на очікування. Я вважаю, що така ініціатива абсолютно незручна для нас, миколаївців. Народний депутат Борис Козир звернувся до виконуючого обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова з проханням скоректувати час прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Я сказав, що мешканці Миколаєва незадоволені тим, що він буде прибувати до Києва в 4 годині ранку, що це буде незручно миколаївцям. Я його переконав, що треба зробити прибуття в 6 годині. Він сказав, що окей, зараз дасть команди, і ми змінимо розклад. Зараз я чекаю, коли буде фідбек. І коли розклад, я вам доповім, коли це буде. За 1.5 години після телефонної розмови Борис Козир повідомив, що директор департаменту пасажирських перевезень далекого спрямування ПАТ «Укрзалізниця» Олександр Красноштан повідомив про зміну часу прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Потяг Миколаїв-Київ пасажирський, номер 122, буде відправлятися 19:22. Прибуття 5:54 або 5:45. Потім цей потяг буде йти до Рівного. До Рівного. Будуть окремі вагони, які будуть прямувати з Миколаєва на Рівне. Можна буде купувати прямий квиток. А частина буде вагонів, де купувати треба буде в Києві. Ну, це Київ-Рівно. Будуть змінені 2 вагони, зі старих на нові. 2 вагони будуть нових. Все залишається так як є. Для мешканців Миколаєва буде зручно. Світлана Кльосова, Наталя Забезнова, Артем Балібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві поліцейські затримали угрупування барсетників. Це вихідці з Кавказького регіону. 21 листопада близько 18 години вечора до поліції надійшло повідомлення від 34-річного мешканця Полтавської області про те, що невідомі відкрили його припаркований на території центрального ринку мікроавтобус та забрали звідти сумку, в якій знаходились 15 тисяч гривень, 150 доларів та особисті документи. Сумка знаходилась тут, на цьому місці лежала. Тут сидів чоловік у мене, ззаді люди сиділи, тут Лихачева посидів. Как бы они между собой общались, ему дверь там переоткрылась, закрылась. Известный человек проник в автомобиль. Того ж вечора оперативниками було затримано 3 підозрюваних, у яких знайшли речі, які зникли з автівки. Що за гроші? Це мої гроші. 8 тисяч. А скільки тут гроші? У мене 9 тисяч було. Ні, так і точно. Скільки може? Точно, не знаю, ну потравив чуть-чуть. 10, 8, 9, 10, так? Слышали, так?
Человек даже не ориентируется, сколько у меня денег. Вжитими оперативно-пошуковими заходами по гарячим слідам співробітниками управління стратегічних розробок було затримано групу громадян, виходців з Кавказького регіону в кількості 3 осіб. Даних громадян затримано в порядку статті 208 КПК України, бо відомлено їм про підозру в вчиненні злочину. Найближчим часом буде обрано запобіжний захід. І на цьому наш ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.